Since the escalation of the war in Ukraine in February 2022, CARE has deployed its activities here and in the neighboring countries to help people affected by the war. Millions of people lost their homes, resulting in a pressing demand for temporary shelter. Improving conditions in shared service centers and creating new shelters is now among CARE's activities. У гуртожитку перебуває 120 мешканців. Переважно це з Запорізької області, з міст, де проходять бойові дії. Всі, хто мешкають, всі остались без житла. У нас у гуртожитку були замінені вікна. Старі дерев'яні на пластикові, які покращили життя наших мешканців. Ми всі приїхали. У мене тут і дочка живе, і син із невісткою, і зять. Внуки служать. Є умови, є стиральні машинки, є ті ж газові плити новенькі, да, привезли нам. Дуже хочеться додому. Плачемо ночами другий раз, проснеся, плачеш. Since 2022, more than 20,000 people have found shelter in shared service centers set up with the support of CARE in 9 regions of Ukraine. Things CARE does for shelters: buy furniture and equipment for IDP dormitories, update bathrooms, do repairs, install generators with fuel for winter, and provide food and warm clothes for the people living there. CARE supports people who still remain in the frontline areas. Together with other international organizations, CARE sends interagency convoys to hard-to-reach regions, delivering personal hygiene products, construction materials, and other essentials. In addition, CARE promotes housing restoration programs for Ukrainians whose homes were damaged by hostilities. Together with our partners, CARE replaces windows, repairs roofs, and provides construction materials for speedy repairs. На тот момент, когда был прильот, нас дома не было. Мы прибежали, все было в осколках, все было побитое, ворота все вылетели, и была собака у меня вся раненая. 7 ранений было. Поставили мне 2 окна, перекрыли крышу. Сейчас ветер не задувает, в доме тепло, крыша не течет. Кінці жовтня ми вже під обстрілами, ми допомагали електрикам, проводили світло, ми провели собі світло. А потім навесні підключили каналізацію, воду. Зруйновані в нас всі будинки, одні більше, другі менше, але зруйновано в нас все. І люди повертаються і хочуть додому. 25% людей повертаються, повернулися за того, що накрили дахи і поставили вікна, що людям є де жити. Да, приехали, увидели, во-первых, возле подъезда все стекла было, все засыпано стеклами. Процентов 90 все было выбито, ветер, все вот эти тюли, ордины, все в окнах, телепалось, такое, конечно, зрелище. Просто подали данные свои, все, потом где-то месяца через полтора перезвонили, сказали, что будут делать, да, придет замерщик. CARE always makes sure to assess people's needs and respond quickly to their requests. CARE programs also offer comprehensive psychological assistance to children and women from Kramatorsk, Slovyansk, Zaporizhzhia, Mykolaiv, and other frontline cities. More than 30,000 people attended individual and group therapy sessions provided by CARE and our partners. Ми працюємо з людьми і перенаправляємо їх, і проводимо тренінги, індивідуальні консультації, групові консультації. Це дуже корисно, дуже цікаво. Просто провести час, скинути той, може, якийсь стрес, який нам накопився. Ми робимо якісь арт-терапевтичні заходи, да, за допомогою творчості, проживаємо різні ситуації, знаходимо якісь ресурси, допомагаємо собі вийти з якихось проблем. Жінки до нас приходять за якимось таким теплом, колом підтримки. Ми стали прям як тим простором, який об'єднує, який надихає, який дає надію на те, що майбутнє є. Це якби два в одному новий досвід, нові знання через от емоції, через проживання там певного живого спілкування з людьми, через нові знайомства. Саме таке місце я шукала все своє життя. Healthcare in Ukraine has suffered greatly due to the destroyed infrastructure, constant power outages and brain drain.
Care works with our partners to provide hospitals with essential medicines, equipment for gynecological offices and maternity hospitals, as well as alternative sources of energy. Care offers ongoing training for healthcare practitioners to improve services in the field of women's sexual and reproductive health and to work with survivors of gender-based violence. Я відвідав три тренінги. Відповідно, тренінг про безпечне переривання вагітності, методи контрацепції і інфекції, які передаються статевим шляхом. Саме чому цікавий цей тренінг? Тому що мова йде про сучасні підходи до діагностики, лікування. Doctors of the Perinatal Care Center in Zaporizhia shared their experiences of the training. Вдосконалення своїх вмінь, своїх навичок, це поновлення інформації, це нові знайомства. Обмін досвіду зі своїми колегами, отримання найсучаснішої, найновішої інформації. Care sees the health of people in the frontline areas as a priority. Завдяки проєкту Care ми отримали дві машини швидкої допомоги з обладнанням. Наш персонал пройшов навчання. Ми обслуговуємо паліативних невиліковних хворих, і ці пацієнти обслуговуються виключно вдома. Я нікуди не виїжджаю. До амбулаторії, де зараз амбулаторія, там ще треба йти. Минут 20. А мені отак з палкою, так я можу йти і півдня. The hospital currently has two ambulances and one mobile clinic, which go out every day to attend to hard-to-reach patients. Even in times of war, developing women's leadership and support in marginalized groups of people is a priority for Care. Головна ідея нашого проєкту – це допомогти ромським жінкам проявити їх голос лідерства. На початку проєкту ми виїжджали в громади для того, щоб зробити гендерний аналіз влади та самої громади. Побачити, наскільки у ромських жінок є доступ до базових сервісів, таких як медична допомога, освіта та багато іншого. В Ясках ми відкрили соціальну крамничку. Це своєрідна точка входу взагалі у громаду. Маленькі діти, вони ростуть, різні види речей треба. І так ми в кожен місяць їхали в центр в Одесі і вчили. І коли приїжджала я сюди, то збирала дівчинок, збирали і теж об'ясняла. Вони мені жалувалися. А потім я їхала коли в город і говорила проблеми наших жінок ромських, що їм треба, чим їх забезпечувати. Care continues to help people from all over Ukraine. Almost 1.5 million Ukrainians have already received our assistance. Together with our reliable partners, we will continue to provide this assistance in the future.